Грає за шахівницею і онлайн, розв'язує задачі і читає книги. Так Євгенія Дзятко готується до фіналу чемпіонату України з шахів. На нього дівчина поїде завдяки перемозі в його півфінальній частині. Всього дівчата грала в турнірі десь 40-45, може трошки більше. Проводилося 9 турів. Я жодної партії не програла, тільки два рази нічю зробила. У півфіналі чемпіонату України спортсмени грали в класичні шахи. У його завершальній частині вони змагатимуться ще в швидких шахах і в бліці з контролем часу від 3 до 10 хвилин. Мені подобається грати здебільшого в бліц, тому що там треба швидко приймати рішення і я швидко приймаю рішення, а противники довго думають. Євгенія Дзятко має перший дорослий розряд шахів. Через рік хоче виконати норматив кандидата в майстри спорту України. У майбутньому дівчина бачить себе чемпіонкою Європи і світу. Я почала займатися шахами десь в 4 роки. Мене тато привчив, сказав, хочеш займатися? Я кажу, да. Потім в 5 років мене мама записала в шаховий клуб. В шаховий клуб я ходила доти мені стало 12 років. Далі почала я займатися сама. Тренерка Євгенії Дзятко Марина Зінгайло переконана, її вихованка перемагає завдяки наполегливості і кропіткій праці, а ще підтримці батьків. Як казав видатний шахіст Еммануель Ласкір, 99% роботи і 1% таланту. Тобто успіх Жені залежить від того, що вона наполегливо, систематично на протязі багатьох років, можна сказати, 5-6-7 років займалися, накидаючи свої улюбленої справи. Вигравати турніри різного рівня, каже Марина Зінгайло, зможе і молодша сестра Євгенії Дзятко, 6-річна Олександра. Розраховує на вдалі виступи і сама шахістка, та обіграти сестру їй поки не вдається. Мені подобається грати з сестричкою, вона в мене виграє. Ми налаштовувалися, звичайно, на гарні результати, гарну перемогу. Ну і в першу чергу хотілося побачити якісну боротьбу наших спортсменів, чим, в принципі, ми і залишилися задоволеними. 3 золотих, 4 срібних і 5 бронзових медалей привезли спортсмени краю з відкритого чемпіонату України з бразильського джиу-джитсу. Хмельниччину там представили 26 джитсерів. За перемогу змагалися більше 600 учасників з України, Білорусі та Молдови. Першими зі збірної області виступили її молодші представники. Рахунок медалям відкрив Ілля Капустинський. Хлопець став кращим серед дітей віком від 4 до 5 років. І тим самим зарядив на перемогу інших, каже тренер Олександр Хмелюк. До речі, сам тренер цього разу став срібним призером чемпіонату. Щоправда, запевняє, їхав не за медаллю, а показати приклад вихованцям. Наша боротьба покладається і з прикладу, щоб і учні бачили, що боротьба є, техніка діє, і як потрібно готуватися до змагань, як потрібно налаштовуватися перед сутичкою, як взагалі потрібно підходити до кожного суперника. Бронзову медаль відкритого чемпіонату України з бразильського джиу-джитсу виборов хмельничанин Богдан Машталер. У фіналі він поступився супернику з Луцька. Ми вже з ним не перший раз зустрічаємось, суперник досить сильний. Можливо, не вистачило технічного рівня. Сподіваюся, в наступному разі ми з ним обов'язково виправимося. Тепер в обласній федерації бразильського джиу-джитсу готуються до нового сезону, який стартує навесні наступного року. Є технічний рівень, який хочеться завжди покращувати, тобто немає, як то кажуть, вже висоти цього досконалості, хочеться кожного разу планку піднімати все вище і вище. Обов'язково хочемо відвідати закордонні змагання. У нас запрошення є з Чехії на змагання, також відвідаємо Рим і Барселону. Я начебто якби задоволена, але засмучена тим, що просто я знаю, що можу значно більше і не того я очікувала цього сезону. Золото всеукраїнських змагань, медалі з континентальної першості, участь у чемпіонаті світу і найдовший стрибок у залі за 11 років занять легкою атлетикою. Такі здобутки Марини Бех у 2017 році. Особистий рекорд зі стрибків в приміщенні фіналістка 31-х літніх Олімпійських ігор встановила взимку. Мені зимою вдалося оновити його неодноразово. Я стрибала 6,62, 6,63 і потім на чемпіонаті Європи я настрибала 6,71. Покращити ж
Свій особистий результат у стрибках на свіжому повітрі Марині Бех цьогоріч не вдалося. Причина тому, пояснює атлетка, – травми. У червні спортсменка стала третьою на командному чемпіонаті Європи з легкої атлетики. Тоді, пригадує, зраділа результату. А от бронза молодіжної континентальної першості засмутила Марину. Я їхала за перемогою, за першою сходинкою, і я не змогла її вибороти. Тому, скажімо, для мене це було взагалі таке розчарування. І в придачу до того всього травми, які мене переслідували впродовж цього сезону, психологічно це було просто жахливо. У 2018 році Марина Бех переходить у дорослий спорт. До дебюту в новій віковій категорії спортсменка готується вже. Набагато серйозніша і суттєвіша буде конкуренція. І це однозначно, тому що світовий, європейський рівень легкої атлетики знаходиться на неймовірно високому рівні. Відповідно, і працювати прийдеться, думаю, на порядок побільше, інтенсивніше, завзятіше. Я не можу ще сказати, який буде перший старт, адже все-таки це буде залежати від того, як ми будемо тренуватися, будемо дивитись по формі, що як нам буде краще. Свої бажання, очікування я не буду розповідати, адже той сезон навчив мене не очікувати чогось, а просто ставити мету, йти до неї. Вдасться? Чудово. Не вдасться, значить так мало бути. Колишній гравець футбольних команд Антонінта Красилова, а наразі організатор змагань Віктор Рижук, показує головний трофей турніру – перехідний Кубок Сотнійчука. Для нього і кожного гравця антонінської команди ця нагорода бажана вже не один рік. Футболісти кажуть, готові змагатися за перемогу в турнірі затято, бо для господарів змагань здобути кубок – принципова позиція. Декілька сезонів ми його ще, навіть близько біля нього не були, біля того кубку. Вже років 10, мабуть, ми його не виігрували. І хочеться сьогодні його виграти. За жеребкуванням саме команда «Антонін» першою вийшла на майданчик проти Красилівської «Десни», якої господарі змагань найбільше остерігалися. Звісно, найсильніше були, на мою думку, це Красилів. Та попри всі побоювання і прогнози, футболісти «Антонін» перемогли «Десну» з несподіваним рахунком – 5-1. Рахунок в міні-футболі, він непредсказуємий, може бути рівна гра, а рахунок може бути там двозначний. Хоча десь іменно по цій грі, я думаю, закономірно. Гравцю Андрію Бартишуку належить авторство одного із 5 голів. Було важкувато, звісно, грати, ми настраювалися, ми хочемо його виграти. Натомість красилівчани не очікували подібного натиску від суперників, але свою першу в змаганні поразку сприйняли належно та готові були боротися далі, запевняє футболіст Десни Павло Когут. Тут недооцінка, напевно, що відіграла в першу чергу роль. Тому в подальшому, я думаю, що не кожна команда сильна по-своєму і є свої плюси і достатки. Тобто тут потрібно налаштовуватись на кожного суперника. Грали команди за коловою системою і наступними змагалися теофіпольці та футболісти Гостомеля Київської області, які подолали чималу відстань до Антонін, бо, як каже організатор турніру, надто палко люблять футбол. Раді футболу і м'яча футбольного нам відстань якби не рахується. Обласна федерація футболу такі змагання вітає, бо вважає їх гідною пропагандою спорту, здорового способу життя та футболу. Мета одна. Популяризація футболу. А щоб популяризація була красномовнішою, федерація приготувала призерам подарунки. Федерація футболу Хмельницької області сприяє розвитку як футболу, так і міні-футболу. У нас на цьому році заплановано 34 змагання.